Земельний скандал на Черкащині. Керівники одного із сіл роздали земельні паї, призначені для бійців АТО, своїм родичам. Про це дізналися жителі, і тепер ситуація на межі соціального вибуху. Адже чиновники тривалий час запевняли людей у тому, що вільних гектарів для розпаювання немає. У бунтівному селі побував Станіслав Кухарчук. Мало не щодня у селі Вутилівка мітинг. Причина – із 128 гектарів землі, які 2017-го геокадастр зарезервував для бійців АТО. Бійці досі не отримали жодної сотки. Син пані Наталі четвертий рік боронить Україну на Сході. І весь цей час у сільраді її запевняють – вільної ділянки для нього немає. Вони цього не знають. Їхні діти навіть в армії не служать. Землі немає, все, нічого більше не кажуть, що звертатися треба десь, ніхто ж мені її не принесе, а куди звертатися? Нещодавно до людей потрапив список пайовиків, які отримали зарезервовану для бійців землю. І навіть оформили право власності на неї. І ще з 62 прізвищ Валентина Андрющенко знайшла лише 8 односельців. Та й вони родичі керівництва сільради. Це люди, які проживають у місті Черкаси, Золотоніжському районі і Лисянському районі. Діти сільського голови, зяті, невістки, бухгалтера і секретаря сільської ради. Аби дізнатися, як до списку претендентів на землю потрапили родичі керівників Вутилівки, люди прямують до сільради. Побачивши розгніваний натовп, сільський голова тікає. Слідом з робочого місця біжить і секретар. Не чіпайте мене руками, будь ласка. А як ви поясните, що ваші діти якось опинилися у списку? Я вам об'яснила. Іде про слідство, розберуться без вас. Розбиратися слідчим. І дійсно є у чому, переконують активісти. Розпаювання Вутилівської землі схоже на змову. Сільські депутати погоджують список, а геокадастр, попри резервування, виділяє ділянки. Голова сільської ради, який є депутатом, секретар сільської ради і її чоловік також є депутатами, і землеупорядчик є депутатом. Якщо вони голосували за своїх дітей, то це в першу чергу конфлікт інтересів. В обласному Держгеокадастрі нам розповіли, що люди зі списку організовано подавали заявки на отримання ділянок. Перша група була у лютому, друга – у вересні. Та чи мають претенденти статус учасників АТО, землевпорядники сказати зараз не можуть. На сьогоднішній день є ухвала суду, і дані матеріали вилучені по ухвалі суду. І в цих матеріалах є там і копії УБД. Попри те, що скандальні гектари 2 роки були у резерві, їх хтось обробляв, тут і зараз росте озимина. У прокуратурі підозрюють господарство, яке засіває землю, теж причетне до розпаювання. Окремо звернулися жителі щодо службових осіб сільської ради, окремо звернулися розібратися щодо цієї земельної ділянки, чи є земельне заняття. Поки триває слідство, жителі Вутилівки вже висловили недовіру сільському голові та секретарю і будуть добиватися скасування цього скандального розпаювання. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.